Це залежить від погоди і від інших факторів. Бо вчора в нас вже в дорозі сталося одне, чи певно було рейсора поламалося, ми півдня втратила. Вночі в нас поламався, як ми їхали, у нас пічка. Тож вон зараз відвезли на станцію, зараз вон їдемо в холодній машині. Це вже 3 роки, що займається наша організація. В більшості я займався на місці збором допомоги і відправкою.